Сьогодні у нас Passat B5. Машинка приїхала на заміну передніх важелів підвіски. Людина одразу зробила правильний вибір, замовивши повний комплект усіх важелів передніх. Ось оці два верхніх, оці два нижніх, стойка стабілізатора, ось оця, і рульовий наконечник. Одразу скажу, чому правильний, тому що, наприклад, якщо летить, розривається сайлентблок важелів, то при заміні його можна поміняти. Наступним полетить кульова опора, ось тут. І тоді доведеться міняти весь важель повністю. А це двойна робота і, звісно, оплата. Ось такий у нас класний комплект. Тут у нас рульові наконечники, два нових, класні. Оце у нас два нижніх важеля, правий і лівий. Оце у нас два нижніх передніх, правий і лівий також. І ось 4 важеля у нас верхніх, правий і лівий. І ось у нас стойка стабілізатора. Ось, і купа ще болтів. Це все ми міняємо. І можна буде на певний час забути про передню підвіску. Ось, тому я і кажу, що це дуже правильний вибір. Набагато більше вигідніше, ніж покупати окремо кожен важель і міняти його. Права сторона важелі поміняні. Так, ось це у нас нижній передній, нижній задній, верхній передній, верхній задній, рульовий наконечник і стойка стабілізатора. Перед затяжкою всі важелі були виставлені в робочому положенні, потім затягнуті. Це у нас ліва сторона. Розбираємо, міняємо. Також будемо міняти пильник зовнішнього шруса, бо він тут вже порепався і вилазить змазка. Замінили важелі лівої сторони, задній, передній, це верхній, рульовий наконечник, нижні важелі, задній, ось він, передній і пильовик шрусу. Також стойка стабілізатора, ось оця. Підвіску поставили в робочому положенні і затягнули всі важелі.